Вітаємо усіх, хто вирішив разом із нами підбити інформаційний підсумок четверга, 9 червня. В ефірі «Подільська панорама». Сьогодні у випуску ви побачите. Інформаційна війна. Російське телебачення розповідає про прагнення Хмельниччини до автономії. Вони захищають батьківщину. Батьки важкопораненого героя України Олександра Петраківського шукають гроші на його лікування. Туристична візитівка. Хмельницька область розробляє власний бренд. Реабілітація ТОУСів – чи це справа їхніх родичів? Батьки важко пораненого у червні 2014 року біля Луганська бійця 8-го полку спецпризначення, героя України Олександра Петраківського, кажуть, наразі є можливість повернути сина до нормального життя. Відповідне лікування обіцяють надати атовцю у клініці Х'юстона, але для цього потрібні значні кошти. Разом з авіаперельотом – близько 700 тисяч доларів. Батько спецпризначення Петро Петраківський вже кілька місяців поспіль оббиває можновладні кабінети у столиці. Зокрема, неодноразово письмово звертався до глави держави, а два місяці тому у Львові зустрічався з президентом особисто. Тоді, за словами Петра Петраківського, Порошенко пообіцяв надати допомогу. Проте досі ніякої державної підтримки родичі Героя України так і не отримали. Наразі Олександр Петраківський, як і раніше, перебуває у Польщі у стані коми. Проте реагує на дотики, на знак згоди або незгоди заплющує очі. Утім, його стан за умови правильного лікування – може суттєво поліпшитися. Американська клініка Memorial Hermann в Техасі, місто Х'юстон, запропонувала сина взяти на лікування. Дають 70-75% позитиву, що в кращу сторону щось має бути. 7 разів в письмовому порядку ми зверталися до президента. Одні відписки йдуть, всі врачі до одного. І це важливо. Нейрохірурги б'ють у дзвони. Сполох б'ють, що помирають кожен день в корі головного мозга нейрони. Їх потім за любі мільйони доларів не встановиш. Ніхто не хоче слухати. Ждуть терпеливо, ждуть, коли він просто Богу душу віддасть. І на цьому крапка. Надія на людей, тих людей, які в чому собі ні в чому не відказують. От, в частності на бізнесменів. І при нагоді я хотів би до них звернутися, щоб вони помогли. Тому що мій син захищав не тільки їх самих, а їх самих, їхні сім'ї і їхній бізнес. Далі про Хмельниччину на російському телебаченні. Телеканал «Росія-24» увесь голос заявив про бажання нашої області стати автономною. Привід – звернення хмельницьких обранців до президента та прем'єр-міністра України, яке вони прийняли на позачерговій сесії обласної ради 1 червня. У ньому депутати просили перейти на договірні відносини щодо розподілу повноважень між Кабміном і владою на місцях. Кажуть, так хотіли пришвидшити процес децентралізації. В результаті прославили Хмельниччину на всю Росію. З подробицями Надія Драганчук. Хмельницкая область Украины требует автономии. Депутаты регионального совета обвиняют Киев в непоследовательности и низких темпах реформ местного самоуправления. Голосно і по-антиукраїнськи «Росія-24» відреагувала на звернення обласних обранців до центральної влади. Текст документу депутатам представляв очільник фракції облради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Лєсков. І 1 червня на позачерговій сесії його таки підтримали 62 обласні парламентарі. Сьогодні ж усі так само згуртовано будуть голоси відкликати. Ми готові відкликати голоси, готові його переробляти в іншому вигляді, готові розмовляти за дане. І оскільки це звернення було внесене фракцією «Батьківщина», то ми не бачили в тому якихось там антидержавницьких речей. Зараз готові відкликати, там хто голосував, ми зговорили з депутатами, готові відкликати. Мабуть, нашим депутатам прислів'я «довіряй, але перевіряй» не до душі, бо голосували вони за документ, який побачили лише у сесійній залі. Без обговорення і без опрацювання. Тільки от тепер, після російського анонсу, доводиться шукати потилицю. Ну і, звісно, шукати винних. Мають бути висновки юристів, мають бути якісь заключення. Цього всього не було. Але ви таки проголосували? Я не пам'ятаю, що це. Ми голосували, ми підтримали звернення. А чому, якщо не вивчене питання, є тут і негатив, є позитив, а довести до пуття як? Не вдалося? Ні,
А я керівництво апарату, сама керівництво ради, а воно цього, воно мало би дати не сирий документ, не вкидувати його в порядок денний, його вкинули. Тож у нашій ситуації всі дороги ведуть не в Рим, а в обласну раду. Принаймні так вважають депутати, з якими нам вдалося поспілкуватися. Михайло Загородний, який, до речі, не підтримав звернення свого новопризначеного заступника, переконаний, негативний імідж Хмельниччини – здобуток спільний. Більшість депутатів відмовляється від того, що вони проголосували за цю річ. Чому? Ну, тому що, от, як виявляється, не розібралися. Але коли, ну, як кажуть, що поки Іван не перехреститься, поки грім не гряне, то це так в нас вийшло. Сам же Валерій Лісков ніяких проблем не бачить. Каже, російські журналісти просто вирвали слова з контексту і за доброю традицією роздули чергову провокацію. Звернення сьогодні актуальне, тому що сьогодні необхідний чіткий розподіл повноважень, що надасть змогу реалізувати адміністративну територіальну реформу і підвищити ефективність управління на місцях. І не треба поєднувати народовладдя, місцеве самоврядування з федералізацією, на що б'є російська преса і в цей фейк російський. Тож незабаром в апараті ради службове розслідування, а на наступному пленарному засіданні – бурхливе обговорення проблемного звернення. Тим часом Хмельниччина все більше стає туристично привабливою, та при цьому немає своєї єдиної загальної візитівки. Поки що найбільш відоме місто краю – це Кам'янець-Подільський. Аби виправити це, обласні чиновники взялися розробляти бренд Хмельниччини. Який він цей бренд та на якому етапі розвитку його розробка – спробувала дізнатися Дарина Денисенко. Могутній Кам'янець-Подільський. Славетний Меджибіж, чарівні самчики, стародавній Ізяслав. Ці місця, а також безліч інших куточків Хмельниччини можуть позмагатись за першість серед упізнаваності не лише в області, а й далеко за її межами. Та окрім цих відомих історичних пам'яток, на Хмельниччині є чимало інших місць, менш відомих та не менш вагомих для становлення історії нашої області. Серед них і замок князів Острозьких, що у Старокостянтинові. Побудований ще у 16 столітті як маєток заможних магнатів, до нашого часу збереглись лише одна з п'яти оборонних веж, родова церква, частина палацу. Замкова церква була першою кам'яною спорудою, яку було побудовано в замку в місті Костянтинові. Пізніше було побудовано 5 оборонних веж, на жаль, у нас зараз залишилася тільки одна, які всі були поєднані між собою оборонним муром, ширина якого становила 4 метри, висота сягала часами 12 метрів. В'їзна оборонна брама також була двоповерхова з підйомним містком. Аби популяризувати історичну пам'ятку, цьогоріч запустили офіційний сайт замку князів Острозьких, а також тут проводять різноманітні фестивалі, найближчий запланований вже за місяць. Ми проводимо щорічно всеукраїнський етнофестиваль «Болухівські гостини», куди приїжджає більше 50 колективів з усіх куточків України, і проводиться грандіозне свято. Будемо пробувати побити рекорд України з плетіння українського вінка найбільшого, спускати на воду. Попробуємо побити рекорд зліпіння українського вареника найбільшої кількості, і потім ці всі вареники поїдуть в зону АТО до наших хлопців. Кожне місце Хмельниччини викликає певну асоціацію. За словами директора обласного департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Максима Левицького, Хмельниччина має бути знана не лише завдяки історичним пам'яткам, а й за своєю продукцією. Тож на тепер розробляється так званий бренд Хмельниччини. Ми почали процес обговорення з деякими громадськими організаціями даного нашого бренду. Зробили декілька презентацій концепції, навіщо брендинг потрібен, була сформована робоча група. Та навіть провели одне засідання робочої групи. По стратегії вже відбулася одна робоча група, одне засідання. Надалі ми плануємо проводити додаткові фокус-групи вже по окремим напрямкам стратегії. Але і саме з цим процесом ми будемо прив'язувати брендування регіону і продовжувати роботу саме в напрямку побудови цього бренду. Якщо у департаменті економіки розробляють більш загальні положення стосовно бренду Хмельниччини, то вже в іншому управлінні працюють над розробленням самого логотипу області. Це буде логотип на основі конкурсу відбиратися, тому що це досить такий
клопіткий процес, і буде розроблено конкурс, і в результаті переможець у цього конкурсу це буде отой логотип, який буде відображати туристичний потенціал області. Обмежень щодо того, хто може брати участь в конкурсі, немає. Байдуже, ви учень, студент чи працюєте. Єдині обмеження – це критерії стосовно самого логотипу. Критерії – це буде інформаційність цього логотипу, тобто це буде відображення потенціалу Хмельниччини. Другий критерій – це його має бути те, що даний логотип мають визнавати, що це буде саме безпосередньо Хмельницька область. Тобто це може бути якась сакральна споруда, може бути якийсь один із замків Хмельниччини. Це може бути поєднання кількох елементів. До слова, внутрішній туризм доволі популярний в західних країнах. Це у підсумку не лише приваблює увагу до окремих регіонів країни, а й надає поштовху до створення нових робочих місць і, як наслідок, наповнює місцеві скарбниці. Серед інших областей України за туристичним рейтингом Хмельницька область входить в п'ятірку. При належному фінансуванні, а також популяризації краю як туристичного регіону, область має всі шанси бути інвестиційно привабливою для закордонних партнерів. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, Володимир Паламар для інформаційного випуску. А Перлина Поділля позмагається за звання одного з найкращих історичних міст держави. Оргкомітет конкурсу «Сім чудес України» оголосив фіналістів. Серед них опинився і Сатанів. Містечко відоме за межами Поділля завдяки Збручанській мінеральній воді та санаторіям. Однак до фіналу Сатанів потрапив завдяки своїм історичним пам'яткам – середньовічному замку, міській брамі, синагозі та монастирю. Перша згадка про Сатанів в історичних документах датується 1404 роком. Саме тоді польський король Владислав ІІ Ягайло подарував його разом з навколишніми селами шляхтичу Петруша Францю. В 1443 році Сатанів набув статусу містечка, а за рік, в 1444-му, отримав магдебурзьке право. З кінця 20-х до початку 60-х років 20-го століття Сатанів був районним центром і мав статус селища міського типу. Архітектурна спадщина населеного пункту представлена пам'ятками оборонного зодчества, культовими спорудами та житловою забудовою 15-го, початку 20-го сторіч. А от синагога є однією з найстаріших культових пам'яток Сатанова. За 5 століть ця споруда витримала й обстріли турецьких гармат, і штурми козацького війська, і навіть бомбардування німецької артилерії. Тож Сатанів по праву є туристичною мекою не лише Хмельниччини, а й України загалом. Інтернет-голосування за переможців конкурсу «Сім чудес України» триватиме до 25 вересня. Голосувати за переможців можна на офіційному сайті акції до 25 вересня. За його підсумками та за результатами опитування думки експертів, переможців оголосять у День туризму – 27 вересня. Ми продовжуємо випуск і далі ви побачите. Як іде купатися? В обласному центрі навчають грамотно відпочивати на водоймах. Лялька-мотанка як національна традиція. Майстер-клас від подільської майстрині Ольги Балюк. Новини спорту. Збірна Хмельниччини посіла два перших місця на чемпіонаті України з кульової стрільби. Купальний сезон розпочато. На Хмельницькому міському пляжі не велелюдно, однак охочих пірнути у річку вистачає. Усі відпочивальники цього дня мали змогу дізнатися все про безпечне купання, а також про порятунок тих, хто не був обережним на воді. Про прості правила, яких інколи так складно дотримуватися. Далі в сюжеті. Анастасія не уявляє літа без купання. І хоча добре плавати не вміє, пляжний сезон відкриває однією з перших у Хмельницькому. За багато років доводилося бачити і потопельників. Ну, багато є утопленників, ну так не давали ми порятунку, звісно, бо ми приходили, вже не було кому давати. Для всіх, хто у цей день відпочивав на Хмельницькому пляжі, надзвичайники влаштували майстер-клас. Розповідали, як купатися, де купатися і що робити, коли хтось наковтався води. Звільнити дихальні шляхи від рідини та зайвих предметів, а далі непрямий масаж серця за принципом. Двічі підряд штучна вентиляція легенів, 30 надавлювань на грудну клітку. Відступаємо приблизно 2 см від сонячного сплетіння і посередині приблизно отак от робимо. Маса тіла переноситься на руки, тобто руки в ліктях не згинаються. А всією масою тіла нажимаємо, такі от поштовхи робимо. Потренуватися, надавати першу допомогу на манекені змогли всі охочі, навіть діти. Отак от потрібно реанімувати людину. Трошки ближче сюди до грудної клітини, от сюди, от.
Минулоріч під час купального сезону вода забрала життя 33 краян, зокрема і 3 дітей. Повнолітні тонули через дружбу із зеленим змієм, малеча через недбалість дорослих. Надзвичайники радять місцем для відпочинку обирати лише спеціально обладнані пляжі. В Хмельницькій області рятувальні пости у нас знаходяться в місті Хмельницький, два в місті в Кам'янець-Подільському районі. Місто Славута, місто Нітішин, місто Старокостянтинів, місто Шепетівка. Рятувальники запевняють, саме на цих пляжах області і дно обстежене, і вода перевірена. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Літній читальний зал у Шевченківському сквері в обласному центрі запровадили співробітники Хмельницької обласної наукової універсальної бібліотеки імені Миколи Островського. При цьому незвичайному залі «Просто неба» запрацювала і майстерня творчості, в якій народна майстриня Ольга Балюк представила свої декоративні вироби – ляльки-мотанки і провела майстер-клас для всіх охочих відвідувачів, як для дітей, так і для дорослих. Ольга Балюк – за фахом технолог-конструктор швейно-трикотажних виробів. З дитинства захоплюється малюванням. З цих елементів природного таланту та освіти і склалося її захоплення мистецтом мотанки. У мене зараз четверо внуків за 3 роки з'явилось. От случайно, як-то захотілося зробити, спробувати річ, і все. І це вже захватило. И даже не телевизор я не включаю, когда делаю. Вот каждая кукла, она имеет душу. И вот я, когда что-то делаю такое, оно живое. Я с ним общаюсь. И вот хочется, хочется вот делать. И так это переросло в такое занятие. В фольклорній культурі не дуже затишно в модах і ритмах глобалізації. Тож відділ мистецтва обласної універсальної наукової бібліотеки імені Миколи Островського намагається підтримувати художників-аматорів, самородків, які відроджують призабуті народні традиції. Ми думаємо, будемо проводити такі майстер-класи чим чаще, для того, щоб популяризувати, по-перше, нашу українську культуру, майстерність наших майстринь, знайомити з майстерністю наших митців хмельницьких і давати можливість дітям, а також дорослим, здобути для себе щось нове і дізнатися про щось нове. Ольга Балюк переконана, що лялька, виготовлена з любов'ю, набуває позитивної енергетики свого творця і тому має здатність благотворно впливати на оточуючих. Це річ надприродна, але вона реально існує. Ці речі робляться все-таки для того, щоб був зберіганий очаг, щоб була зберігана сім'я, щоб оберігалася. Це все-таки обереги, воно, мабуть, вот і несе в собі вот це позитивне, как-то спокойнее, как-то не интересуют проблемы. И вообще удивляюсь, почему там жлятся, почему все нервные. Если бы я больше людей занималась чем-то таким для души, наверное, бы мы жили спокойнее и больше любви. Олександр Матросов, Юрій Чорний для інформаційного випуску. У суботу в обласному центрі відбудеться фестиваль, який об'єднає виконавців бі-боїв та біт-боксерів і поціновувачів хіп-хоп-культури з різних куточків України. Протягом дня «Просто неба» у скейт-парку біля Палацу творчості дітей та юнацтва за звання найкращого змагатимуться різні категорії учасників. Фестиваль хіп-хоп-культури «Джемчик 6.0» проводиться в 6-й в місті Хмельницькому. Хіп-хоп-культурі виділяють такі 5 основних елементів – це брейкінг, який включає в себе усі форми вуличного танцю – це хіп-хоп, сам брейкданс, папінг, хаус і локінг. Тобто у нас буде тільки брейкінг, хіп-хоп і папінг. Це будуть батли з цих напрямків, а також наступний елемент хіп-хоп-культури – це графіті. Ми також його будемо відкривати, тобто будуть райтери, які будуть малювати свої малюнки. Також вони запрошені з усієї України. Заплановані серія майстер-класів від суддів даного фестивалю, яких ми запрошуємо. Вхід вільний. Два перших місця привела збірна Хмельницької області з літнього чемпіонату України з кульової стрільби. Золото для області здобула команда в складі 4 хмельничанок. 2 з них відзначилися і в особистому заліку.
12-річна Маргарита Тарканій виграла на змаганнях 2 срібла, а 14-річна Христина Гілевич в своєму арсеналі має бронзу. Другою у стрільбі з пневматичної гвинтівки стала також Олена Чміль з Кам'янця-Подільського. Серед хлопців найкращий результат показав хмельничанин Денис Баблюк. Він здобув 2 срібла. Золоті медалі хмельницька команда має в двох вправах – ГП-11 і ГП-11А. Перша – це стрільба по рухомій мішені повільного та швидкого бігу. У другій вправі стріляють по мішені змішаного бігу. Остання, за словами чемпіонок, далася їм складніше. Мішень на повільному бігу біжить за 5 секунд, а на швидкому – за 2,5. Різниця відчувається. На мішаному це треба буде настроїтись на швидкий. Якщо буде повільний, то є час, щоб настроїтись на повільний і стріляти. Складніше було на мішаному бізі і не встигала іноді. І тряслись руки, дуже хвилювалася на цих змаганнях і майже не підготовлена була. А чому так? Школа закінчується, екзамени. Складніше було, коли я вистрілювала швидкий біг, тому що я інколи не встигала за мішенню, треба було робити багато поправок, але, в принципі, встигала і попадала хоча б по мішені пару разів. Наш випуск завершено і нам залишилося лише попрощатися з вами. На все добре. Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.